Генератори працюють, світла немає. Що в нас тут по штукатурці? Увімкнена тепла підлога в басейні. Штукатурочка вже підсихає, бачите, на півстіни видно. Виконуємо ці роботи на пластиковій фурнітурі, без ніякого металу в стінах. Віконні профілі стоять. Чекаємо повного висихання і подальшого оздоблювання роботи. Тобто гідроізоляція стелі і гей погнали. Займаємось машиною штукатуркою теж професійно, тож кому потрібні штукатурні роботи, знаєте, до кого звертатися.